В ніч проти суботи на Ростовщині вибухнув трубопровод, по якому перекачували нафтопродукти з місцевої бази до танкерів. І на невизначений термін це перекачування вже зупинено. До того пам'ятаємо, було попадання поруч з шахетним заводом в Татарстані. Ще на цьому тижні були чотири авіабази. От хотілося би зрозуміти те, що зараз відбувається, це заскочило Росію зненацька. Я маю на увазі, що те, як вони пропускають ці гули, це вони поки що не знаходяться у стані готовності. Що можуть наростити свій оборонний потенціал? Чи це вже вони так готові? Ні, не зможуть справа. в Тому що тут треба розуміти, що Росія готувалася до будь-чого до будь-якого типу війни. Готувалася до того, що, можливо, зможуть Україну окупувати, що будуть бої вестися на території нашої держави на півдні, на сході, на півночі, де завгодно, але вони точно не готувалися до того, що війна буде на території Росії, і абсолютно переконано і спокійно себе почували в тому сенсі, що думали, що їм взагалі не доведеться думати про те, як збільшити кількість чисельність ППО для прикриття тих чи інших об'єктів. Тим більше НПЗ, про це взагалі ніхто не думав. Тобто думали, що воно так і буде, що в Україні не буде жодних можливостей для того, аби наносити удари на таку дальність. Ще й така відстань, якщо ми візьмемо Татарстан, це понад 1200 кілометрів. Тому тим більше, я думаю, що на та, дедень там точно не розраховували. І я думаю, що ось це те, що зараз відбувається, багато в чому на території Росії успішних операцій, які проводять Сили оборони України, розвідка, спецслужби. Це ще й через те, що Росія реально не знає, що тепер робити. Ну тобто, як перебазуватися до цього, як підготуватися до війни проти України чи проти Заходу? Вони ж то роками готувалися, і, в принципі, навчання проходились, підготовка, все було зрозуміло. А що робити, коли війна йде на території Росії? Що робити, коли на території Білгородської області? Проходять рейди, або що робити, коли наносять удари по аеродромах, і так і також не дуже той близько до кордону з Україною, як в Саратовській області по авіабазі Енгельс ще добре. Там Курськ, Єйськ, Морозовськ, це ще ближче. А якщо далі, на кілька сот кілометрів, як у випадку з Енгельсом, і тому а, а, Росія не зможе перебудуватися дуже швидко, тому що їм це дуже важко, адже у них ще є серйозне навантаження на. Окупованих частинах України і там знаходиться велика кількість сил засобів. Там знаходиться значна кількість ППО, які, якби не було війни проти України, вони, мабуть, чергували б біля тих же аеродромів чи чергували, перекривали б зони польотів там на НПЗ чи, чи будь-де ну, але вони б несли якесь бойове чергування десь на території Росії. А так на сьогоднішній день цього немає, і ви бачите, що всі заходи, які б не, не вживали, ну от можна нарахувати вже не одне доручення Путіна, особисто яке він давав а, з точки зору підвищення обороноздатності, чи то Чорноморського флоту. Я хочу нагадати, що не так давно а, Шойгу, міністр оборони Росії, висловлювався і казав, що треба відновити живучість флоту. Чорноморського вести за нього боротьбу не дуже то вдається. Ми ж бачимо, що а, не припиняються атаки час від час дронами, і вони мають такий сплеск. Так вони десь затихли, так іде підготовка до нових ударів. Як тільки Росія десь виводить кораблі і десь з'являється одразу наносяться удари. А, чи ми бачимо, що Рейд же ж уже не один раз був російських добровольців? Вони були і в 23-му році, були і в 24-му. Все одно це ще е, є можливим, незважаючи на те, що станом на зараз 19 тисяч військових е, російських в Білгородській області знаходяться, чи там в меншій мірі там, до 10 тисяч в Курській області. Е, можна сказати, що десь тижні три тому Путін дав чергове доручення про те, що НПЗ Росгвардія має захищати за допомогою панцирів засобів ППО. Після цього був удар по Куйбишевському по НПЗ і був в Татарстані удар. Тобто, щонайменше два. Відповідно, якихось істотних засобів і заходів, які б допомогли Росії змінити цю ситуацію, вони не були вжиті, або їх неможливо просто реалізувати станом на зараз. І те ж саме стосується ударів по литовищах, по аеродромах, по інших об'єктах. Росія готувалась в принципі до того, що можливо якісь один-два дрони десь коли залетять українські там три, можливо, але ну це буде це будуть невеликі дрони з невеликою кількістю вибухової речовини. Так неприємно, ну але розумієте, в принципі нічого страшного і критичного не буде. А коли вони самі звітують, що збиває ППО Російська понад 50 дронів за один за, за одну ніч. Ну, звичайно, я думаю, що до такого не готові. І останній приклад в цьому сенсі, який я можу навести? Ну, слухайте, що ще треба говорити, якщо є факти. Якщо дрон з розміром, з невеликий легкомоторний літак може пролетіти 1200 кілометрів території Росії чи там 1000 кілометрів, і його ніхто не збиває, ну мабуть, це теж про щось свідчить, що далеко не все гаразд там засобами ППО. А на які, до речі, висоті вони летять? Це ж не стратосфера, не якісь там ні низький, на різних та... навпаки летять низько, щоб їх так. не бачили. Летять на низькій низь висоті, щоб менш помітно. Але ж вони видають звуки, розумієте, їх же чути угу. можна побачити, в принципі. Взагалі, є різні дрони, є й такі, що можуть розвивати до шести кілометрів висоту. Тобто, це залежить від типу модифікації. Але тут інше питання: що. А чим вище в принципі летиш, тим ти помітніший, тому намагаються летіти звичайно на низьких висотах. Ну, з вашого з вашої відповіді можу зробити висновок, що ефективність українських ударів по російській території не буде знижуватися, і навіть навпаки, можливо, з нарощенням виробництва дронів буде тільки посилюватися. Ну, якщо говорити про фронт, то там застосування хімічної зброї з боку ворога вже стало систематичним. У Генштабі повідомили, що за останній місяць було застосовано 371 раз Хімічна зброя окупантами, і це на 90 випадків більше ніж за попередній період. І в той же час ми знаємо, що у світі існує конвенція про нерозповсюдження хімічної зброї. Росія є одна з країн підписантів, і в 2017 році весело звітувала про те, що вона знищила вже весь свій запас хімічної зброї. В 2022 році Британія висловлювала занепокоєння, що Росія може вдарити по Україні хімічної зброї. От зараз це відбувається на. Системному рівні. Ми в наших ефірах навіть говорили з військовими, які пережили хімічну атаку. Як ви вважаєте, чи може бути на міжнародному рівні в правовому полі це вже питання до вас, як і до юриста. Бути посилений тиск на Росію за використання хімічної зброї в Україні? Думаю, що ні. Насправді інструментів на сьогоднішній день немає, реальних. І зробити щось окрім засудження такої позиції, запровадження додаткових санкцій немає можливостей. Тому, власне кажучи, з точки зору додання додаткового пункту до обвинувачення і розписування моменту про те, що Росія вчиняла і порушувала конвенції, і вчиняла черговий військовий злочин, ну можливо, хіба що так, скажімо так, на майбутнє обвинувачення, а так... Немає, тобто, розумієте, немає механізмів дієвих, яким чином тиск можна посилювати, заяви робити, декларації вони будуть. Ці факти документуються і фіксуються, але тут і зараз нічого не буде зроблено. Тобто немає інструментарію. Я вам хочу нагадати, що в свій час Росія мала знищити також запаси хімічної зброї, які знаходилися в Сирії. Була така домовленість: що в Сирії знаходяться запаси. Відповідно, Росія мала їх фактично вивести, ну і відповідним чином утилізувати знищити. Після цього було щонайменше дві потужні хімічні атаки проти цивільного населення, які призвели до а, смерті людей великій кількості, а цивільних людей в першу чергу, і в принципі, а, ну, це була атака, яка вчинена диктаторським режимом Асада, все але знову ж таки, Росія не виконала свої зобов'язання, тому що вони пропонували. А якраз на міжнародній арені, що вони взяли на себе міжнародні зобов'язання про те, що вони вивезуть і утилізують, вони цього не зробили. Я не пригадую, щоб якась реакція була доволі значна, хоча була відомо, що ця зброя, можливо, буде в Росії. є. Тому на сьогоднішній день я не бачу якоїсь дієвої реакції. Єдина реакція, яка має бути це на полі бою. Тут єдине, що можна робити, це виключно давати більше зброї Україні, аби з цим боротися. Інших дієвих механізмів я зараз не бачу. Я може в цьому контексті поставлю досить наївне запитання? але якщо ми беремо за аналогію національне кримінальне законодавство, то як це працює? Є кримінальний кодекс, в ньому зафіксовані злочини. Угу. Якщо людина скоює, суб'єкт, скоює злочин, то тоді в розслідується ця справа. певними органами, які компетентні відповідають саме за ці злочини, потім розглядається в суді, і потім ця... цей суб'єкт притягується до кримінальної відповідальності. Як це функціонує на міжнародному рівні? Коли ми говоримо про військові злочини, які відбуваються на рівні країн, справа в тому, що в національному законодавстві і в державах є поліція, яка може затримати правопорушника. В міжнародному праві немає поліції. І ось це головна різниця. Тобто є слідчі, є прокурори, але хто буде тим поліцейським, хто буде цим спецпідрозділом, який затримує організовану злочинну групу? Тобто по силової установи не вистачає, так? Немає і тобто, ну яким чином можна? Ну от на Путіна є ордер на арешт, і що? Тобто так на нього є. На нього зібрані докази, є факти. Ці докази вони продовжують збиратися в Україні продовжують працювати не одна група, не одна група, і це не тільки Офіс прокурора міжнародного кримінального суду. Продовжують працювати і французькі правоохоронці, які надають сприяння, і Швейцарія своїх фахівців. Тобто, все документується, все фіксується. Українські правоохоронні органи всьому надається оцінка відповідно не просто до кримінального законодавства, а й до міжнародних норм гуманітарного права, які зафіксовані в різних документах, ну, зокрема, в то, зокрема, в тому ж Римському статуті МКС. Тому а, це все фіксується, з цим питань немає. Воно документується, збираються докази. Все дуже так кропітка робота, ретельна, абсолютно, і, в принципі, прокур... Офіс прокурора він своє завдання виконує. Потім він звертається до суду, суд видає ордер на арешт, як видали на Путіна. і Завжди забуває її прізвище уповноваженої Белова, Марія Белова, Львова, Білова, нас... Львова, Білова. Львова, так, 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 Львова Білова, так, Львова-Білова. Все, вони тут свою роботу, в принципі, зробили. Тобто, це є суд, вони діють як правоохоронні. Тепер інше питання: що є колізії, тому що право, скажімо, держав. І суверенне право держав, так тобто їх не можуть порушити зараз, наприклад, ну ні ООН, ні МКС, ніхто вони не можуть приїхати навіть якщо б вони наняли якусь приватну військову кампанію під ці цілі, але ви розумієте, що вони не можуть приїхати в Росію зараз затримати Путіна, крім того, є інша колізія, тому що є рішення міжнародного суду ООН, яке визначає, що на час виконання своїх. Обов'язків глави держав суверени можуть користуватися імунітетом. І після того, коли вони закінчують, їх можна а, притягувати до відповідальності, кидати до в'язниці, там і так далі. І тому ось це так само є колізії. І таких моментів є дуже багато. Ну, головне, це те, що розумієте, немає правозастосовчої функції санкційної. І відтак ми можемо констатувати, слідчий блок є, прокурор є. А злочинець, який це все вчиняє і добровільно здаватися не хоче, хто його змусить? Хто піде. І от тут, звичайно, якщо злочинець з'явиться в якійсь державі, яка є підписантом Римського статуту, або яка а, в рамках а, свого законодавства, наприклад, Німеччина, багато європейських країн, у їхній блок військових злочинів, злочинів проти людяності, це блок екстериторіальний. І їм не важливо, якщо вони, от у нас зараз багато країн європейських приєдналось до розслідування і вивчають, ну скажімо так, все, що відбувалося. І вони так само розслідують ці воєнні злочини. Для чого? Для того, що якщо хтось із цих підозрюваних в цих злочинах з'явиться на території Європи або інших країн, він буде заарештований, і йому не потрібно навіть рішення МКС. І він буде заарештований за рішенням суду. Тієї країни, куди він прибув. Наприклад, якщо в Німеччину приїде якийсь десантник, який буде встановлено чи інший там піхотінець російський, і буде відомо, що він а, причетний до вбивств місцевого населення в Бучі, то Німеччина може його затримати і судити за своїм законодавством. Так само будь-яка інша країна, яка визнає такий принцип. Але це ж, для, це ж якщо він з'явиться на їх території. Тільки таким чином, тоді німецька поліція може його затримати, або БНД там їхній. А якщо не з'явиться, от в цьому є прогалини, от в цьому то є проблема, що єдиний раз, коли е, міжнародне співтовариство створило блок потужний такий, ну він не правоохоронний, він був військовий, е, але він називався Військами ООН, це, був, е, це була війна в Кореї. Ну Тоді, я маю на увазі, це була не миротворча місія. Тобто це була війна. Вони вони були створені для того, щоб воювати. Бо миротворчі місії створювали, але це інше: це підтримка миру і безпеки після конфлікту, як правило, а це під час і все більше практики немає. І у цьому є звичайно проблеми. Тому я і кажу, що так само і з хімічною зброєю, будь-чим інше, можна констатувати і можна встановити винних, причетних. Але яким чином їх притягти до відповідальності, поки вони на території Росії, поки на, на Росії діє путінський режим? Ось це питання. І як зупинити і чи це зупинить? Розумієте, застосування? У нас же ще кастої завдання. І тоді ми включаємось і кажемо так правильно, а що може зупинити? Може зупинити більше зброї для України і можуть зупинити санкції, тому що це враховуйте, навіть з правової точки зору, коли. Злочинець починає стріляти по поліцейських. Його вже не зупинити просто розмовами, що кидай зброю. Тоді вже треба брати за зброю і зупиняти його зброю. Інакше ніяк. А чомусь на міжнародному рівні цей підхід не працює. І тут цікаво згадати, що нещодавно українські журналісти брали інтерв'ю у президента Франції Еммануеля Макрона і пані Наталя Масічук поставила запитання: а чи арештуєте ну не ви, а французька поліція, чи арештують Путіна за римським статутом, якщо він раптом опиниться на території Франції? Ну і Макрон ухилився від цього запитання. Така от французька дипломатія. І тим часом ми дізналися, що абсолютно всі. Союзники підтримують рішення про запрошення України в НАТО на саміті в Вашингтоні, який відбудеться mm -hmm. влітку. Окрім США і Німеччини ну очевидно, що і у Америки і у Німеччини є обличчя? Це президент, діючий президент Джозеф Байден і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Це, до речі, офіційна інформація про неї повідомила віцепрем'єрка з питань європейської євроатлантичної інтеграції Ольга Степанішина. Так, от повертаючись до цих двох лідерів, таких могутніх країн, як ви вважаєте, це їхні якісь персональні страхи, які? Обумовлені ну, їхнім характером, чи це так вони намагаються підлаштуватися під кон'юнктуру їхніх країн? Я думаю, що тут така ситуація. Перше, взагалі Німеччина і США вони виступали проти цього і під час минулого саміту у Вільнівського, я хочу нагадати, 23-го року і вона ця позиція зберігається послідовною. Я скажу, що цьому є пояснення? Наступне і одна, і друга країни, тобто і США і Німеччина зберігають обережний підхід, щоб не допустити ескалації додаткової, як вони кажуть. Звідси а ці повідомлення. мають на увазі. Я перепрошую, що перебуваю, що от мається на увазі в їхньому розумінні ескалація застосування ядерної зброї, тобто це застосування можна... застосування сказати... ядерної зброї тактично в Україні чи і по сполученим штатам? Неважливо, тобто, це вже не має значення, тому що. У будь-якому випадку сам факт застосування ядерної зброї він може призвести до того, що це переросте в ядерну війну рано чи пізно. Ну, так вважають американці, і в цьому сенсі зараз, до речі, більше навіть загроз для тієї ж Литви чи Польщі з точки зору розташування іскандерів російських на території Білорусі. Якщо подивитися, от там де проходять зараз навчання, а вони проходять білоруської армії в більшій мірі біля. Литви Польщі, ніж там з Україною, і там час від часу ну, їздять туди-сюди ці іскандери і переміщують зрозуміло, що вони кажуть, що вони проводять оперативне розгортання, переміщення значить іскандерів з боєприпасами, там з особим компонентом, як це називають, і тому подібне. І от це головне питання. Тобто, це перший момент. Звідси і з'являються публікації, от медіа, знаєте. У нас е, не люблять чомусь дуже часто і кажуть, що Саліван він проросійський радник з питань нацбезпеки е, президента США. Ну, і так я цим всім, хто так критикує, можу сказати, так, Байден що теж проросійський, якщо Саліван понад 20 років в команді Байдена працює. Ну, то, ну Тобто, логіка в чому? Чи хтось думає, що Саліван е, проголошує ті речі, які не узгоджені на офіційному рівні з президентом. І він від імені США буде щось говорити, що може суперечити доктрині президента Байдена. Ні, звичайно. Тому не треба говорити, що це розумієте, ми не повинні, от у нас прив'язують часто до персоналі і думають, чому що от Саліван не такий нам не підходить. Піде він, з'явиться якийсь інший радник з питань нацбезпеки, і все буде класно, і політика США зміниться кардинально. Нічого не зміниться. От просто не треба, поки є підходи, розумієте. Для того щоб е, зрозуміти, як функціонує США, треба попрацювати з американцями, з експертними колами, з іншими. Скільки це кіл обговорень, дебатів, е, консультацій на різних рівнях, і потім ухвалення рішення? Так, от я вам хочу сказати, що доктрина ядерного стримування вона пройшла десятиліття різних консультацій, напрацювань, і змінити це все. І сказати, що от воно, знаєте, все має змінитися одномоментно дуже складно. Тут питання не тільки в Салівані і не тільки в Байдені. Це питання взагалі в діпстейті американському, який напрацьовує рішення для багатьох президентів. І, на жаль, для нас в цій ситуації, на жаль, для нас похитнути їхню думку і змінити, як би цього не хотілося, бік того, що, в принципі, зараз активніші дії з підтримки України не загрожують. Тим, що Росія застосує ядерну зброю. Ну скільки ми пройшли? Дивіться, ми пройшли. Я пам'ятаю дуже добре, коли надавали Хаймарси. були розмови про те, що потім, коли нам надали, коли нам Storm Shadow і взагалі надали, та багато чого було, що тільки не говорилося. Ну, все одно, тобто, це не працює нам з моєї точки зору, але це на мою точку зору. Це я так думаю. Як і багато аналітиків, що цього не треба боятись, питання, хоча б підтримки України більшої кількістю зброї, бо вона цього потребує. Це було б зрозуміло, правильно і справедливо в інтересах тієї ж Америки, але американці поки що думають інакше, ті, які там в Білому домі або наближені, і ця причина, в тому числі, і щодо НАТО Німеччина думає так само офіційні заяви канцлера Німеччини Шольца. Підніміть, подивіться по тому, чому Україні не надаються Тауруси, там все сказано, озвучено німецьким канцлером. Ми боїмося, що Німеччина таким чином буде втягнута в війну, і це може призвести там до більш потенційних складних наслідків, ну натякаючи теж саме на ядерну зброю. І другий момент: я думаю, що і одна, і друга країна зберігають якісь, скажімо так, думки. На випадок того, що коли настане момент перемовин, наприклад, то а, залишити це, скажімо, ну, от таким козирем. А, взяти Україну в НАТО або не брати, тобто, це щось на кшталт того великої переговірної рамки, в якій безумовно будуть крім України брати участь інші держави. Я не думаю, що колись ми побачимо там україно-російські перемовини в якійсь перспективі, це буде схоже більше на якусь міжнародну конференцію. Оте, що хочуть зробити з формулою миру президента України, зібравши цей формат і збираючи радників з питань нацбезпеки, і Швейцарія готує в якійсь перспективі зустріч глав держав там, чи міністрів закордонних справ і так далі. Тому ось, ось, власне кажучи, є ці причини. Причини реформ і причини, ну, вони є, але вони не носять в цьому, в цьому разі визначальний характер. А чому тоді, пане Олександре, це відрізняється від позиції той же Франції, Великобританії, Італії і навіть Турції. Чому, наприклад, Італія і Франція не бояться саме такої ескалації? Чому Турція, яка на півноги з Росією співпрацює, вона не чинить таких перешкод? Розумієте чому? По-перше, плюс НАТО в тому, що НАТО взагалі є, і це найбільший військово-політичний блок. З іншого боку, мінус в тому, що в них їх багато, їх стає з чим раз більше. Зараз їх стало ще більше, їх вже 32 країни, і чим більше учасників, ви розумієте, тим ухвалювати 100% консенсусом рішення складніше, тому і виникають. Тому я й казав, що не треба прив'язуватися От у нас. В інформаційному просторі виникало досить часто формулювання війська НАТО не з'являться в Україні. Е, ну чекайте. Так, Макрон і не казав, наприклад, французький президент про те, що це будуть війська НАТО. Він сказав про війська Франції. Це його суверенне право як глави держави ухвалювати таке рішення спільно з парламентом а, чи самостійно. Це вже виходячи з французької конституції, їхнього закону. Ну він же має право це озвучити, і він має право діяти. Бо що таке війська НАТО? Війська НАТО це 32 країни консенсус. і одразу ми говоримо, що будуть, будуть ті, хто підтримає, і будуть ті, хто не підтримує. І, можливо, і 50 на 50 це ще найкраще, і, мабуть, скажімо так, і для нас був би результат. Я скажу, якщо б 50% учасників альянсу було б за нас, так і тут є різні думки, є країни, які готові а піти далі і заявляють, як є, які ні. Але розумієте, в чому ж питання? США завжди будуть таку роль відігравати в питанні ядерного стримування, тому що в більшій мірі відсотків на 80%. Питання ядерної безпеки, от саме і е, захисту Європи, залежить від Сполучених Штатів, так у Франції є ядерна зброя, так є у Британії ядерна зброя. Але е, у британців всі ракети, я хочу нагадати, вони морського базування, тобто вони запускаються з підводних човнів, знаходяться в портах Шотландії, там на півночі. У Французів ні, у Французів більше можливостей. Для застосування ядерної зброї в них не тільки морського базування, але все одно у Сполучених Штатів більше можливостей, і їхня ядерна зброя розташована в різних країнах Європи, в тому числі до недавно розташовувалася, до речі, в Туреччині, і вона пересувається, і тому вони тут намагаються, ну скажімо, таку роль. Але я скажу, що помітно що трансформується позиція. бо... Тих, хто дивиться на Росію і розуміє, що в такому стані Росію не варто боятися, зростає кількість, і це доволі цікаво, тому що я думаю, що на якомусь етапі це буде трансформувати і безпековий ландшафт в Європі, і це сформувало коло тих держав, які остаточно вже визначили, що Україна має зберегтися як незалежна суверенна держава. От для Франції, я думаю, коли. Вони про це говорять, вони визначились. Я думаю, британці, голландці, країни Балтії, Польща, Норвегія, наприклад, яка теж допустила, що в якийсь момент війська можуть з'явитися в Україні, не стали цього виключати. І це для нас дуже важливо. Для нас тут це, це величезний плюс. Мінус в тому, що а, як вони бачать, в яких кордонах українську державу, і не всі далеко бачать, що це обов'язково тільки. Кордони 91-го року, тобто вони по-різному до цього підходять. Але те, що Україна має зберегтися як незалежна держава, яка не має контролюватися Росією входити в проросійську орбіту, я думаю, це очевидно. Звідки звідси і ці заяви окремих держав, а не буду говорити НАТО, але окремих держав-членів НАТО, які готові зробити ще більше для безпеки України. Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою для того, щоб цю зважену аналітику могли подивитися якомога більше людей на Ютубі. Ну і долучайтеся до нашої розмови в коментарях. А я ще хочу вам одне запитання поставити щодо Придністров'я. Там на днях 5 квітня, якщо бути точніше, ми була очередна. Чергова так звана атака дронами повідомляло так зване Міністерство Безпеки псевдореспубліки про те, що була пошкоджена радіолокаційна станція. Ну і вони так прямо не сказали про Україну, але натякнули, що від рибвідрибниці від населеного пункту, де це відбулося, всього 6 кілометрів від кордону з Україною. До того, десь два тижні тому назад, також був дуже дивний вибух на аеродромі в Придністров'ї, де Дуже красиво горів, палав гелікоптер, який, напевно, років 20 не літав і не факт, що був навіть заправлений чимось, що було там чому горіти. Очевидно, що це зрежисована постановочна провокація Росії. Але чого вони таким чином намагаються, які цілі цієї провокації? Ну... Я думаю, вони, до речі, про той гелікоптер, я пам'ятаю, взагалі говорили, що цього потім вони відкрещувалися, кажуть, що цього не було, це технологія діпфейк. Тобто хтось це намалював. Але ж кажуть, що згорів реально. Ну тобто, там хоча намагались чомусь це прикрити, а от зараз реально вже й не прикривають. Ну, Ніхто про діпфейки не каже. І це цікаво, розумієте, там ситуація не проста. Як відбулося все, не так давно був ось цей всенародний з'їзд е депутатів всіх рівнів невизнаного Придністров'я, і там, в принципі, якщо почитати ось те звернення, яке вони надіслали в Раду Федерації в Росії, ну, вони подібні надіслали і в ЄС, і в Європарламент, і в ООН. Е от. Але те, що було в Раду Федерації, воно дещо різниця в якому сенсі, тому що воно супроводжувалося певними заявами, зокрема, президента невизнаної Республіки Красносельського, який казав. І це було і в інтерв'ю, і не тільки, що на території Придністров'я чомусь вони нарахували аж 200 тисяч, тоді здається, дуже велика цифра, яка не відповідає дійсності, насправді, проживає 200 тисяч російських граждан і русскоговорящих. І Молдова, влада Молдовії загрожує геноцидом цим людям. Тобто, що, що це означає? Це означає, що, незважаючи на те, що в самому зверненні Ось цих депутатів до Росії немає нічого про те, що потрібно ввести російські війська, і вони вимагають військового вирішення цієї ситуації, яка вона знову виникла там, вона виникла через митні правила, там насправді. Тобто, uh -huh. цей сплеск активності, він стосувався митних перевезень. Але а, чому в а, чому виклики тепер? Якщо читати це рішення, там нічого такого. Але якщо послухати ось ці заяви, якими супроводжуються. То і, і про що звертаються? То, відповідно, що це означає? Відповідно, Молдова вчиняє геноцид, а, тобто, російська доктрина про защиту російських граждан за кордоном вона включається. Получається, виходить, що громадяни, які проживають на території невизнаного Придністров'я, російськомовні, російські громадяни, їх утискають. І проти них чинять ба більше геноцид нічого собі. Відповідно, що це відкриває можливості для Росії в будь-який момент розглядати цю заяву і це звернення як елемент того, щоб мотивувати якісь дії там проти тієї ж Молдови. Тобто, сказати, що Молдова дестабілізує ситуацію, і для чого а це вони презру... зараз для Росії? враховуючи, що а, дивіться, вони зараз заклали, втратки. вони заклали міни заповільненої дії. О чому треба розуміти цю ситуацію? Тоді ця ситуація пройшла і ніхто не побачив ризиків. Це ну, там рішення є таке, але воно нічого такого там, в принципі немає, рухаємося далі. Але не забувайте, що в листопаді в Молдові президентські вибори. І на цих виборах деякі партії, в тому числі, які е мають іншу думку щодо європейської інтеграції Молдови, і виступають за зміцнення зв'язків з Росією. Мають шанси, що то такі, що вони переможуть їхні кандидати, бо я хочу нагадати, що на восени го року в Молдові були вибори місцеві, і на місцевих виборах якраз ну, представники саме такої риторики і політики про зближення з Росії почали перемагати і до чого це Росія може готувати? Росія зараз, я думаю, вони можуть, скажімо так, готувати певну базу, тобто вони збираються в одне. Ось це звернення, ось час від часу якісь дрони летять, і так далі. Це все напрацювання, я думаю, і підігрування зараз на виборах, якраз тим, хто е займає інший курс щодо Придністров'я Молдові, і за тих, хто виступає за зближення з Росією. Плюс на майбутнє закладення певних дій. Ну, скажімо так, уже ж попереджали Молдову президент України ще раніше про те, що там можливий переворот за, за допомогою вагнерівців. Ну от, ми ж не можемо виключати, що, уже, скажімо так, до невизнаного Придністров'я заїхало багато громадян під виглядом цивільних з різними паспортами, які там можуть отримати якусь зброю і потім чиняти провокації на території Молдови, і, в принципі, привести тих. То їм потрібен на виборах, от, і все. І я думаю, що такий може бути план, перш першочерговий, який є у Росії, це спробувати таким шляхом через вибори спочатку привести і розхитати ситуацію до того, щоб сказати, що дивіться діюча влада Молдови привела війну. Це ж їхній, я думаю, задум, і що треба з Росією якось помиритися. І якщо цього не вдасться, тоді вже вони будуть розглядати якісь гібридні силові сценарії не з військами, а з тими ж найманцями, які могли вже бути, які могли проникнути і можуть переховуватися на території того ж невизнаного Придністров'я. Але це все скеровано на Молдову, це не на Україну зараз. Це на це безпосередньо на владу Кишневу.